попри ризики, пов'язані з війною, компанія UPG продовжує розвивати свою мережу АЗК, аби заправляти ще більше українців якісним європейським пальним. Цього літа у селі Глибочиця під Житомиром на трасі Київ-Чоп національна мережа АЗК UPG відкрила вже другий за цей рік ультрасучасний комплекс, розмістивши його дзеркально тому, який запрацював тут у березні. Для мене це, як завжди, ще одна дитинка в родині. І я дуже радий, що ми відкрили ще одну точку. І саме в себе на Батьківщині, яка надасть можливості гарного сервісу, гарної якості, швидкого обслуговування. І кожна людина, яка рухається по цій трасі, зможе отримати все на цьому комплексі від якісної їжі до якісного пального. UPG завжди підтримували економічний фронт країни. На Житомирщині це 10-й АЗК UPG, що забезпечить нові робочі місця та поповнення бюджету за рахунок податків. Бізнес живе, бізнес, не дивлячись на щоденні фактично обстріли. На сьогодні UPG – це європейська якість сервісу, європейська якість обслуговування. І мені надзвичайно приємно, що саме на Житомирщині ця компанія працює, функціонує. Новий АЗК UPG задовольнить потреби найвибагливіших автомобілістів. Тут можна не лише заправитися без черг, а й смачно попоїсти у ресторані «Віво Кафе», перепочивши у затишному залі або ж на літній терасі, придбати необхідні речі у магазині, залити умивач або просто випити улюбленої кави. Тут є усі види пального, облаштовано 70 паркомісць для автомобілів, 22 з яких для великогабаритних вантажівок. Наш АЗК-комплекс містить дуже велику кількість колонок. У нас є додатково газовий модуль. Є колонка швидкісна, яка заправляє великогабаритні автомобілі. На нашому комплексі АЗК UPG ми пропонуємо для наших клієнтів всі види пального, починаючи від 95-го звичайного та високооктанового 100-го. Будь ласка, будемо раді вас вітати на UPG. АЗК UPG у Глибочиці. Завітайте та переконайтеся, тут на вас чекають лише зручності, комфорт та якісні послуги європейського рівня.